отлично. Что ж тебе еще надо, ёбусечка? Я хочу кое-кого прокатиться ветерком. Только у того красивый глаз. Лечу. Хочешь быть моим мостом? Да, конечно же, хочу. Ега. Лечу. Хочешь быть моим мостом? Да, конечно же, хочу. Нам путь, щоб з вірною доріжки нам не звернути.
Це медведі білі йдуть і крижинки свої в руках несуть. Це на білом світі, там, де всегда мороз. Дякуємо вам, сідайте, будь ласка.
Thank you.
Дня Мороза. А давайте спробуємо його звати. Голос до голосу, добре? Давайте, приготувалися. Дім Мороз! Нічого, Дім Мороз. Що ж нам робити? Будемо ми просити допомогу у наших батьків. Шановні батьки, допоможіть нам, будь ласка. Може, ви нам пісню гарно заспіваєте? Дід Мороз почує і прийде до нас на свято. Виходьте, будь ласка. Виходьте, виходьте. Виходимо, заспіваємо голосно-голосно. Я сработаю, вот какую выходу. Я получу одежду. Шановні батьки, виходьте. Як же ми далі будемо святкувати без дідуся Мороза? Ну що, маляти, тепер скажемо нашим батькам? Один, два, три, почни! Вітаю вас!